За останню добу діагноз коронавірус почули 177 жителів Одеської області. З початку пандемії в регіоні інфекцію зафіксували 81 770 разів. За даними Мінохорони здоров'я, від ускладнень COVID-19 померли 12 жителів області. Натомість 98 побороли недугу, а ось кількість нових підозр зросла до 234 осіб. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, що ситуація з коронавірусом в Одеській області більш-менш стабільна. Але ковідні відділення будуть працювати у звичному режимі. Фінансування продовжує надходити. Ви знаєте, що 24% заповнені лише ліжка першої хвилі лікарень, але це не дає нам ніякого права закривати ліжка. Тому все, що стосується 20 лікарень ковідних, вони є на сьогодні, працюють і всі лікарі знаходяться. До березня місяця подовжено, згідно постанови, фінансування і ті договори, що є. Подальшому договори будуть перезаключатись.